9 вечора в Україні і про події на цю мить далі у викладі новин на ТВАЙ. Поруч зі мною Віталій Півовар, я Аліна Мазур. Вітаю. Зібратися ще раз вирішили учасники столу національної єдності. Дві години тривало їхнє зібрання і жодних конкретних результатів. Відтак Леонід Кравчук закликав готуватися до нових переговорів. Утім, вирішувати проблеми Сходу ніхто не поспішає. З вуст Кравчука пролунала дата субота або ж понеділка наступного тижня. На запрошення Сергія Тарути провести круглий стіл у Донецьку Кравчук відповів – йому потрібні гарантії безпеки. За перипетіями суперечок навколо східної проблеми стежила Марія Черняхівська. Марія, привіт. Скажи, будь ласка, тож коли чекати реальних результатів цих зібрань? Вітаю, колеги. Почну спочатку. Національний круглий стіл єдності відбувся за зачиненими дверима. На нього прибули запрошені екс-президенти України Леонід Кучма та Леонід Кравчук. Останній взяв на себе функцію модератора заходу. Запрошених кандидатів у президенти були Сергій Тігіпко та Юлія Тимошенко. Також був присутній мер Донецька Олександр Лук'янченко та голова Донецької ОДА Сергій Торута. Також представники ОБСЄ та духовенство. Журналістів на круглий стіл не пустили, бо бракувало місця. Усі розмістили у кулуарах Верховної Ради. Засідання відкрив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов та заявив, що українська влада не буде говорити з тими, хто зі зброєю в руках відстоює інтереси іншої держави. Ми готові до діалогу. Ми готові всіх почути, але для того, щоб почули, пам'ятаєте гасло, да? Почую кожен. І нам зараз говорять, Донбас не хоче почути. Ми хочемо почути, але щоб чути людей, не треба стріляти, не треба грабувати, не треба захоплювати будівлі. Ми відкриті до діалогу. Зокрема, з представниками Сходу та народом українська влада готова до діалогу. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк говорив про зміни, які, на його думку, очікують українці, зокрема, на Сході. Механізмами реалізації є, звичайно, зміни до Конституції України, які б могли децентралізувати владу, які б могли наділити територіальні громади додатковими повноваженнями, збалансувати цю владу між центром і регіонами, не дати можливості жодній державній інституції на монополію влади, але створити реальний баланс, де людина в кожному регіоні може вплинути на свою регіональну владу і може так само відповідально запитати з центральної влади. А от мер Донецька пан Лук'янченко попросив звернути увагу центральної влади на хоч і нелегітимний референдум, але який, на думку мера, показав, що столичній владі донеччани не особливо довіряють. Я не зовсім впевнений, що більшість людей розуміла, за що саме вони голосують. Но в це воскресіння для многих висказати таким образом свій протест було важливіше. Я считаю, что Киев должен глубже посмотреть на то, что происходит в Донбассе. Я считаю, что должна быть немедленно сформирована группа, в которую войдут депутаты Верховной Рады, Кабинета министров, силовых структур. При посредничестве ОБСЕ эта группа должна приехать в Донецк или Луганск и изучить ситуацию на месте и начать диалог. Спершу чіткі вимоги, а вже потім переговори. Виконуючи обов'язки голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв наполягає, мешканці Сходу та Півдня в першу чергу мають підтвердити, що підтримують цілісність країни. І з тими, хто хоче відірвати шматок країни і приєднатися до іншої, говорити нема про що. А ще офіційний Київ чекає чітких вимог від донеччан та луганчан. Юлія Тимошенко запропонувала провести наступний круглий стіл у Донецьку та запропонувала, щоб Верховна Рада знову звернулася до країн гарантів нашої територіальної цілісності, захисту від Євросоюзу та Сполучених Штатів, також жадає і духовенство. Тому гаранти повинні допомогти нам звільнити наші території. Як вони будуть допомагати? Це їх справа. Але раз вони дали нам гарантію недоторканності, то треба виконати цей договір.
Експрезидент Леонід Кравчук закликав провести наступний круглий стіл не пізніше суботи-понеділка, а в Донецьку провести такий захід лише у разі гарантій безпеки, щоб ми не приїхали, цитую, на круглий стіл, а поїхали без половини учасників круглого столу. І ще одне завдання для парламенту. Депутати вже завтра мають проголосувати меморандум між владою і опозицією, меморандум єдності. На цьому у мене все. Колеги, вам слово. Марія, дякуємо. Це була Марія Черняхівська. Вона розповіла про результати або ж швидше про відсутність результатів круглого столу. І далі про результати круглого столу, також про ситуацію на Сході поговоримо з нашим гостем Михайло Чечетов, народний депутат, фракція партії регіонів. Пане Михайло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, от ваші враження від цього сьогоднішнього круглого столу? Знаете, я бы не был столь пессимистичен, как была дана оценка последняя симпатичная девушка в части того, что ничего не дал. Буквально несколько тезисов. Да. Почему, казалось бы, я, представитель оппозиции, должен быть давать негативную оценку, а я увидел позитив. В чем позитив? Первое. Ну, я рассматриваю этот круглый стол как начало долгожданного диалога между официальным Киевом и Юго-Востоком. Прежде всего, Донбасса, которого этого диалога ждет ОБСЕ, международная общественность. Об этом диалоге, в результате которого Юго-Восток может быть услышан официальным Киевом, говорили все кандидаты в президенты, наиболее рейтинговые. Как только съездит Порошенко, так и говорит, нужен диалог, Юго-Восток никто не слышит. Съездит Тимошенко в Луганск или Донецк, говорит, не слышит. Ну и не говоря уже о Добкине, тот постоянно говорит о том, что Юго-Восток не слышит. Поэтому в этом позитив есть. Второй позитив в чем? Это первый круглый стол, это начало, это первый шаг диалога. Как он пойдет? Ну, хотелось бы, чтобы он все-таки пошел так, как люди этого ждут. Прежде всего, второй позитив в том, что была обозначена, я бы сказал, площадка для дискуссий. Причем консенсусно принятая. Никто не возражал против площадки, на которой должна быть эта дискуссия. И лучше всего эту площадку для дискуссий обозначил не присутствующий здесь, но давший великолепное интервью Ринат Ахметов, когда он сказал, Украина цельная и неделимая, и Донбасс может быть счастливым только в единой, неделимой, цельной Украине, как составной частью большой украинской семьи. Для этого надо провести целый ряд преобразований, передать права на регион, дать возможность формировать бюджет снизу, избирать власть в регионах и так далее, и так далее, и так далее. То есть вот эта площадка для дискуссии была обозначена. Все приняли. А дальше уже на этой дискутированной этой площадке пытались решить главную проблему. А главная проблема сегодня – это остановить кровопролитие. Вы знаете, стыдно сказать, с чего начинается работа парламента. Мы встаем, вот послушайте, мы встаем каждый день и начинаем почти ли память. 50 человек сгорело в Одессе, хотя фактически погибло 150. 50 погибло в Мариуполе. 50 погибло в Славянске. Да куда мы идем? Не вставать надо. Власти, президенту, кабинету министрам, всем депутатам на колени надо встать. На колени. И просить прощения у народа за то, что организована эта кровавая бойня, и ничего власть не делает. Так вот сейчас главная цель, так, это самокритично, главная цель как раз мы через этот диалог и должны выйти на понимание того, что нужно сделать для того, чтобы это кровопролитие прекратило. 7 парней вчера военных погибло. Пане Чечетов, вибачте, будь ласка, у нас є питання. Так, скажіть, будь ласка, ви говорите, що треба стати на коліна, попросити вибачення. Чому партія регіонів не зробила цього після того, як сталося те, що сталося на Майдані? Ви тоді були при владі. Того, що на Майдані сьогодні, зараз, ніхто ж не знає. Даже Москаль, проводивший комісію, сказав, що стріляв не Беркут. Непонятно, что стрелял. Питание в том, почему вы не попросили вибачення у народу. Поэтому надо разобраться, кто организовал бойню на Майдане. Еще пока неизвестно, да. То же самое, как 50 человек в Одессе. Вы вдумайтесь, как в Крематории, в концлагере, в Освенциме фашисты сжигали, да. Питание в том, почему вы не попросили вибачення. Тому вы зараз закликаете владу попросить вибачення. Но дело в другом. Дело в другом, я еще раз говорю, что каждый день, когда гибнут десятки людей, мы должны эту бойню остановить, да? Или власть должна уйти тогда? Если она не способна остановить кровопролитие, она должна уйти. Поэтому самое главное, второе,
Второй шаг было предложено в Донецке провести. Ну, сегодня хорошо начали, конечно. Но если мы будем дискутировать с философами из Киева, философы дофилософствовались. Что уже гражданская война, Крыма нет, мы можем еще и Донбасс потерять. Философы уже не нужны. Надо вовлекать дискуссию тех людей, с кем мы хотим говорить. Я все время правильно сказал, в Луганске никого не привозили. Пане Михайло, у мене є питання. Мы поэтому в Донбассе должны сесть сюда за круглый стол. Не тем, кого руки в крови. Ну, реальные лидеры общественного мнения, мэры городов, избранные еще 3 года назад, губернаторы Юго-Востока, депутаты областного совета. И там уже дальше второй этап дискуссии, как сказал Кравчук, там или в пятницу, или в понедельник, второй этап дискуссии, где мы должны выйти на конкретный документ. Людям не просто надо сказать, а правильно было сказано, мы должны подписать. И да, прежде всего, про кандидаты в президенты. Что мы хотим внести в Конституцию для того, чтобы претензии людей на то, что Киев задавил, а такие претензии есть и в Западной Украине. А можно я поставлю питання? Они зафиксированы в этом документе, да. Скажіть, скільки треба провести таких дискусій, щоб перестали гинути люди в Україні? Та по мені, хоч 25 часов в сутки, лиш би люди не гибли. Да. Якщо ви можете предложити щось умнее, предлагайте. Що потрібно зробити? Чому чекають до суботи або до понеділка? Предлагайте, що потрібно зробити? Да? Предлагайте. Чому чекають до суботи або до понеділка? Ну, я не був на цьому круглому столі. Ну, субота, це буде післязавтра. Нужно организовать. Это же не просто так. Пришли, поговорили, да и все. Питання до вас від глядачів. Які здобутки сьогоднішньої роботи депутатів перед українцями? Назвіть, будь ласка, 3 конкретних пункти. Ви знаєте, звісно, стидно, що більшинства в залі нет. Вони не присутствують. Вони вже навіть, коли нажимають за 5, більшість так називаємо сьогоднішня, даже голосуют за 5, у них не хватает голосов для того, чтобы провести решение. У них уже сегодня началась склока внутри. И та склока, которая была между Тимошенко и Ющенко, да это детские, это семечки. То, что сегодня внутри идет борьба, внутри коалиции, да. Идет грызня, самая как говорится, ну, беззастенчивая за шапку Мономаха. Да. Сейчас, когда вопрос нужно решать, вопрос стоит целостности страны, вопрос стоит прекращение гражданского кровопролития. Да нас же отодвинут свои президентские амбиции. Когда голосовали, вы вдумайтесь, голосуется пакет документов о безвизовом режиме в Европу. И в это время нет, ну у вас кандидатов в президенты нет, да. Нет лидеров большинства. Где они есть, да? Кілька місяців назад влада, коли були ви владою, голосували взагалі руками. Только благодаря тому, что партия регионов поддержала пакет документов европейских, который должно дает возможность нам все-таки, мы спасли лицо, и мы получим безвизовый режим благодаря партии регионов к концу года. Что, серьезно? За да, вам? А кинулись, нету, я не хочу называть фамилии, да, не никого, треба, не, практически треба. Всех лидеров, всего актива, руководства этих политических партий, большинства в парламенте не было, когда принимались 4 исторических документа, которые зажигали зеленый свет на путях безвизового режима в Европу. Партия регионов в очередной раз спасла и престиж страны, так сказать, и политическую, и европейскую перспективу Украины. Партия регионов в полном складе входит на заседание Верховной Партия Рады? Партия регионов приходит ровно столько, сколько надо, так, когда ситуация такая... Сколько треба? Дело в том, что вы же поймите, когда идет, льется кровь, то депутат выбирает, где может быть поприсутствовать, там побыть, чтобы меньше людей, меньше трагических событий произошло в конкретном округе, чем быть в зале. Скажите, а когда в останнє ви особисто были у східних регионах України? Коли ви були у Донецьку чи Луганську, в Краматорську, в Маріуполі, ви особисто були там? Вот смотрите, у нас конкретно есть депутаты, которые там, которые закреплены. Я приезжаю, у меня есть Черневская область. Я работаю в Черневской области и полностью то же самое. Веду работу с людьми, объясняю, рассказываю, делаю все, чтобы не было, чтобы мы не противоставляли граждан, чтобы мы не сталкивали лбами тех, кто ходит в одну церковь, в другую, кто размовляет на украинской мове, на щире, и тех, кто говорит на русском языке. Я как раз... Работая в округе, я делаю все для того, чтобы стабилизировать ситуацию. А кто ж працює тоді в цих регионах? Проблемы. У нас есть народные депутаты, которые избирались по округам, которые там бачили, та? Да, они там постоянно бывают, да. Постоянно там. А как же вы думали, да? Добре, дякуємо. Цікава була інформація. Це був Михайло Чечетов, нардеп, фракція партії регіонів. Говорили багато про що.
За єдину і неподільну Україну виступили шахтарі Донбасу. Кажуть, у жодному разі не піддадуться на провокації сепаратистів і не змінять своєї думки. Мовляв, бойовики не пускають їх на роботу і намагаються зупинити копальні. Голова Незалежної профспілки гірників Донбасу Микола Волонко зазначає, шахтарі розуміють усі негативні наслідки відділення Донецької та Луганської областей або приєднання цих регіонів до Росії. В такому разі держава припинить дотувати вугільні підприємства. Шахти закриються, а відтак люди лишаться без роботи. Позиції гірників дивним чином співпали якось із думкою бізнесмена Рината Ахметова. Той теж виступив із заявою про цілісність України. Деталі від Артема Глєбова. Артеме, то що пропонує Ахметов для вирішення ситуації на сході України? Вечір добрий, колеги. Ахметов, власне, не бачить щасливого майбутнього Донбасу без України, мовляв, невизнання Донецької Народної Республіки світом призведе до економічного краху регіону. Бізнесмен наголосив, кожен житель Донеччини матиме гідне і, головно, щасливе життя, якщо регіон лишиться у складі України. Рінат Ахметов зазначив, єдиний і правильний вихід із ситуації, що склалася – децентралізація влади. Коли регіони матимуть більше повноважень, то тоді Донбас і вся Україна матиме щасливе життя, переконаний бізнесмен. Единственно правильный путь – это изменения в Конституции, децентрализация власти. Это тогда, когда власть из Киева переходит в регионы. Это тогда, когда власть не назначают, а выбирают. И это тогда, когда местная власть берет ответственность за настоящее и будущее перед людьми. Я глубоко убежден, что счастливым Донбасс может быть только в единой Украине. А тим часом на території підвищеної активності сепаратистів почалися проблеми із виплатою пенсій. Майже 5 тисяч мешканців Донеччини, а саме Слов'янську, Слов'янського району та Червоного Лиману, не отримали повну суму пенсійних виплат через складну ситуацію в регіоні. Про це повідомляють коментарі з посиланням на головне управління пенсійного фонду в Донецькій області. Аналогічна ситуація і в Маріуполі. Там пенсії недоотримали 13 тисяч людей. Через погіршення криміногенної ситуації в регіоні почалися труднощі із доставкою товарів. Міський голова Донецька Олександр Лук'янченко напередодні відзначив, місто знаходиться в напівізольованому стані. Постачальники побоюються вести продукцію через численні випадки грабежів. Так, днями, за словами мера, активісти Донецької Народної Республіки зупинили автомобілі, що везли шини для міських тролейбусів та відібрали вантаж для будівництва барикад. Постійно зазіхають на майно громадян і бойовики у Слов'янську. Лідер тамтешніх екстремістів В'ячеслав Пономарьов заявив, майно забирають у військових цілях. Коли у нас возник вопрос о том, що була зайнята квартира, ну, нам дійсно іноді необхідне жилье, ну, как, ну, жилое помещение, которое используется нами по военному назначению. Ну, происходит такое, буває. То есть, но гарантия того, что люди не будут спать на улице, однозначно. То есть мы всегда идем навстречу, я же говорю, надо. Отдадим дом, там є у нас маленький жилий фонд. Безлади та пограбування продовжуються і на Луганщині. Вночі у селищі Металіст шестеро невідомих озброєних людей здійснили розбійний напад на приватний будинок. Зв'язавши сім'ю, викрали цінні речі, опісля невідомі зникли. Цієї ж ночі в селищі Рубіжному троє невідомих у масках, погрожуючи зброєю, викрали із зі штрафмайданчика автомобілі «Лексус» та «Фольксваген». За фактами здійснення нападів проводяться слідчо-оперативні дії. Поранених українських десантників у вчорашній сутичці під Краматорськом добивали снайпери. Про це сьогодні заявили у Міністерстві внутрішніх справ. Нагадаю, вчора колона українських військових протаранила у засідку біля села Жовтневе, що на Донеччині. На них напали близько 40 терористів. Вони відкрили вогонь із гранатометів російського виробництва та підбили один український бронетранспортер. Після цього майже годину точився бій. Із засідки по наших військових стріляли снайпери. В результаті шестеро десантників загинули та ще дев'ятеро отримали поранення. Крім того, армія втратила один БТР та вантажівку із мінометною установкою. Чималі втрати понесли і терористи, кажуть у Міністерстві оборони. Але точних цифр не називають. Говорять, що з тої сторони на плотині БТР підбили. Там солдати вроді би як мертві були. І тут БТР стоїть.
тоже подбитый, тоже жертва есть. Понимаете, тут непонятно. Тут начались боеприпасы взрываться. Тут везли, видать, те самые снаряды. Снаряды бахали и стреляли с автомата. Потом стали эти автоматчики ходить тут по полям, начали с автомата палить по кустам. В общем, бедлам полный. Вертолеты начали летать. Тут штук 17 вертолетов налетело, тут кружат. Мы уже привыкли. Страшно ночами спать. Ну, а что делать? Жизнь идет своим чередом. У Макіївці сепаратисти зняли герб України з місцевої міськради. Для демонтажу тризуба задіяли техніку комунальних служб. Люди, що стояли під будівлею, кричали «Ура!». Нагадаю, раніше Макіївську міськраду сепаратисти взяли під свій контроль та обрали собі народного мера. Ну і наостанок у Краматорську бойовики викрили голову окружної виборчої комісії Сергія Шандибу. За повідомленнями тамтешніх ЗМІ, терористи в масках та зі зброєю в руках увірвалися до приміщення, перервали засідання і стали виносити оргтехніку та документи. Взяли у заручники голову комісію. Зазначу, що Шандиба обрався за головою за квотою кандидата в президенти Василя Куйбіди. Ну і на сьогодні у мене всі повідомлення з регіонів країни. Колеги, вам слово. Артема, дякуємо за подробиці. Це був Артем Глєбов. Розповів про останні події зі сходу України. Трьох сепаратистів, які склали зброю, прокуратура звільнила від кримінального переслідування. Про це повідомив представник адміністрації президента України Андрій Сенченко. За його словами, у Луганській області погодилися скласти зброю троє із 47 сепаратистів, із якими велися такі переговори. Щоправда, амністувати будуть лише тих, на чиїх руках немає крові, наголосив Сенченко. Нагадаю, у Верховній Раді зареєстровані 6 законопроєктів про звільнення учасників сепаратистського руху від кримінальної відповідальності в обмін на складання ними зброї. Але жоден із цих документів поки що не ухвалили. Условно говоря, три чоловіка із 47, з якими ми вели переговори, вони складали зброю. И прокуратура нашла формулу освобождения их от уголовной ответственности. Те, кто не совершали преступления, у нас по отношению к этим людям не просьба, не пожелание, а ультиматум. Мы требуем, чтобы они сложили оружие. Мы в этом случае гарантируем им амнистию, гарантируем. А в отношении тех, кто убивал, грабил, насиловал и так далее, будет вестись контртеррористическая операция. И они понесут всю, так сказать, полноту ответственности. Жителі Дніпропетровська попрощалися сьогодні із загиблим від рук сепаратистів земляком. Чоловік загинув у Маріуполі, був бійцем батальйону територіальної оборони. Пам'ять Олега Ейсмана вшанували хвилиною мовчання і державним гімном України у виконанні військового оркестру. Тронує з тілом загиблого проводжали, скандуючи «Герої не вмирають». За словами друзів загиблого, чоловік був цивільною людиною, працював водієм тролейбуса та будівельником, до війська пішов добровольцем. Йому додому приїхали, підписав присягу бойову, і він як дисциплінований житель міста пішов. Все. Отак було все створено. Сім'я залишилась, скажіть? Ну, обов'язково залишилась. Діти. Скажіть, а сім'я? Уже захищав нашу територію, землю на границі з Придністров'ям. І коли вновь йому прийшов... Когда вновь его пригласили, то он не отказался. Результативної роботи парламенту не буде, принаймні, до першого туру виборів президента. Сьогодні депутати не ухвалили жодного документа, навіть попри те, що за окремі рішення голосували навіть комуністи. В опозиції вже традиційні ультиматуми. Доки влада не припинить АТО і не почує терористів, сенсу працювати у парламенті вони не бачать. Чимало документів саботують окремі фракції та депутатські групи. У парламенті працювала наша колега Уляна Дрючкова. Уляно, привіт. Скажи, будь ласка, то ж чому сьогодні депутати так нерезультативно працювали? Віталіко, Аліно, доброго вечора. Від учорашньої завзятості парламентарів сьогодні не залишилося і сліду. Схоже, у депутатських головах лише думки про вибори. І нинішній день почався у парламенті зі скандалу. Напередодні увечері на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат Леся Оробець написала, що її та ще одного кандидата Івана Салія зняли із виборів мера Києва. Також Лесю Оробець як лідера списку партії «Нове життя» зняли із виборів до Київради. У територіальній виборчій комісії пояснили,
пояснили, вона порушила законодавство. Мовляв, закон не дозволяє йти у списку партій до Київради і одночасно як самовисуванець на посаду мера. Ми підстрахувалися. Ми звернулися офіційно до Андрія Магери, представника ЦВК і куратора київських виборів. І у нас є офіційне роз'яснення з боку ЦВК про те, що ми абсолютно в законний спосіб зареєструвалися. Наша команда юристів зараз готує оскарження в суд. Суд має прийняти рішення протягом 2 днів. Щодо того, хто мене знімав. Вчора це питання ініціювали представники «Батьківщини», активно підтримали представники «Удару», партії регіонів і комуністів. Єдині, хто утрималися і не підтримали це рішення, були «Свободівці» і представник «Вільних демократів». У зговорі Леся Горобець звинуватила своїх конкурентів. Із одним із них, Віталієм Кличко, екс-кандидатка перетнулася у кулуарах парламенту. Говорили на підвищених тонах у присутності десятка журналістів. Словесного двобою лідер «Удару» не витримав. Аргументи непричетності Кличка до зговору наводили уже інші його колеги по фракції. Це розмір гідності і неспортивні методи боротьби. Я одне хочу сказати. Ти розумієш, що таке нова політика? Жити по-новому – це діяти зранку по-новому. Я отримав інформацію таким же самим чином. Ні, друже, твої троє членів партії, представників від «Удару», прийняли рішення зняти мене від мера. Ти дієш неспортивними методами, схаменись. Проти кого ти воюєш? Проти жінки? Проти колишнього соратника по барикадах? Ні в якому разі, проти жінок я не воюю. Святий та Боже, я бачу. Я прошу вас, будь ласка, подивіться рейтинг, є такі дані. Рейтинг Олесі Горобець, рейтинг Віталія Кличка. Ну немає сенсу мені воювати з Лесі Горобець. Знаєте, що показує рейтинг? Маленький... 42% киян не визначилися. 42% киян не влаштовує ні Кличко, ні Бондаренко. І це причина, по якій мене зараз знімають з перегонів. Прогнозую, яка буде ситуація. Зараз суд скасує рішення ТВК, і вона буде зареєстрована. Але тепер це дуже супер-класний інформаційний привід. Злочинна влада, всі заважають Лесі Горобець стати мером. Хоча шансів виграти вона не має. Не вщухали сьогодні сварки і в сесійній залі. Позафракційний Ляшко, який вчора вкотре вимагав заборонити комуністичну партію, сьогодні у боротьбі з комуністами пішов іще далі. Товариш Симоненко, тут крокодилячі сльози, лив, розказував про те, як убивають людей. А чого ти сьогодні мовчиш, коли наших бійців убили вчора? Чого ти жодного слова співчуття не кажеш, ні ти, ні регіонали? Тому я пропоную, звертаюсь до міністра оборони, і Симоненка, і Єфремова, рекрутувати на фронт, тільки зброю не давати їм, бо вони здадуть її ворогу у першому бою. За заборону компартії нині й добра частина парламенту. Зробити це, кажуть депутати, можна 2 шляхами. Або ліквідувати фракцію у парламенті, а це у компетенції спікера, або заборонити саму політичну силу через суд. Полягаю, незаконно, у нас існує фракція комуністів. Незаконно. Почитайте регламент Верховної Ради. Фракцію складає партія, яка подавала 5% бар'єр і провела депутата-мажоритарника. Назвіть мені хоч одного депутата-мажоритарника комуністів. Вони звели позафракційну Оксану Каветник і незаконно створили фракцію. Ця фракція має бути негайно розпущена. Це процедурне рішення, оголошення з трибуни Верховної Ради України, рішення про те, що ця фракція є розпущена. Комуністичну партію України може заборонити суд. Суд. Після відповідного подання доказів про її протиукраїнську антидержавну діяльність. Переконаний, що Служба безпеки України, Генеральна прокуратура і Міністерство внутрішніх справ мають достатніх доказів. По-перше, фінансування цієї партії за рахунок українських олігархів у законі. Це і екс-керівник митної служби Калєтнєв, який контролював усю контрабанду в країні. Пізніше в Мін'юсті заявили, що таки готові подати до суду щодо заборони компартії та її ідеології. Проте поки чекають доказів причетності комуністів до сепаратизму. Самі ж комуністи у відповідь на такі заяви після кількамісячної перерви сьогодні почали тиснути на кнопки. Голосували за кілька законопроєктів щодо підтримки малозабезпечених. Претензии к тем народным депутатам, которые безответственно относятся к исполнению своих полномочий. Наша фракция всегда была дисциплинированной. Нет, сегодня по уважительным причинам отдельные народные депутаты отсутствовали. Проте навіть із кількома голосами комуністів жоден документ сьогодні в сесійній залі не набрав потрібних 226.
Вважаю так, що якщо є питання 1, 2, 3, які важливі зараз треба приймати для того, щоб допомогти операції там на Сході, або круглий стіл підтримати, оце головне. Все інше, я вважаю, може було б поки відхилити і до 25-го не збурювати суспільство. Вчора прийняли всі останні важливі, це європейські, які повинні бути, які від нас вимагали. Антитерористична операція потрібна. А зараз не на Сході, а у парламенті Верховної Ради України. Таке враження, що саботується в цілому робота законодавчої гілки влади. Явка надзвичайно низька. Ну і щодо планів на завтра, хоч і невелика, проте є надія, що завтра депутати спробують спростити життя малому та середньому бізнесу. Зокрема, запровадять мораторій на перевірки контролюючими органами, а також спробують ввести податкову амністію. Наразі у парламенту з парламенту у мене все. Віталіку, Аліна, вам слово. Дякую, Уляно. Це була Уляна Дружкова. Вона розповіла про роботу Верховної Ради. І далі маємо гарячу. Далі маємо гарячу інформацію зі сходу України. У ці хвилини біля Краматорська йде бій між українськими військовими та групою терористів, які влаштували засідку у лісі. Над місцевістю кружляють гелікоптери. До місця бою стягнуті загони української армії. Місцеві жителі кажуть, що троє терористів також засіли в одній із хат. Самі ж селяни ховаються у погребах. Ось це такі от тривожні дані на цю хвилину. Перша партія виборчих бюлетенів готова. Загалом до 17 травня поліграфкомбінат «Україна» має надрукувати 34 мільйона бланків. Це обійдеться державі у 42 мільйони гривень, тобто вартість одного бюлетня – 1 гривня 20 копійок. Директор поліграфкомбінату Максим Степанов запевнив, підробити їх буде неможливо, поза як вони містять різні ступені захисту. Це і спеціальний папір, і захисні фарби, і багато інших деталей, які тримають у таємниці. Голова ЦВК Михайло Хендовський обіцяє зробити безпечною доставку бюлетенів по всій країні, зокрема і у східні регіони. Дуже хотілося б, щоб явка на цих виборах була максимально високою, оскільки тільки тоді вибори стануть не тільки фактором стабілізації ситуації в суспільстві, а стануть і додатковим фактором залагодження тих конфліктів, які зараз існують на території України. Також це, безумовно, буде і складовою частиною визнання результатів цих виборів міжнародним співтовариством. Не вірити пропаганді сепаратистів та не піддаватися на провокації, закликає мешканців Сходу Петро Порошенко. Про це він сказав під час відвідин харківського заводу «Турбоатом». Він подивився на цехи виробництва турбін та спілкувався із працівниками. Порошенко подякував їм за роботу і зазначив, що завод сьогодні може допомогти Україні наростити промисловий потенціал. Перша наша ціль – гарантувати безпечність всім, хто живе в Україні. Вивести нас із стану воєнної напруженості. Що відбувається, коли є воєнна напруженість? Люди перестають купувати, і сьогодні ми вже бачимо реальний спад купівельної здатності населення. Пріоритет у любого правительства, у любої власті, має бути створення нових робочих місць. Збитки України від анексії Криму зростають чи не щодня. Як повідомляє міністр юстиції України Павло Петренко, наразі ця сума вже перевищує трильйон гривень. Україна не отримує доходів від власних підприємств, що знаходяться на окупованій території півострову. А також втратила можливість користуватися Чорноморським шельфом і не має доступу до морських портів. Крім того, Росія фактично видобуває та викрадає газ, який належить Україні. Нагадаю, 12 травня Рада ЄС на рівні міністрів закордонних справ арештувала майно двох кримських компаній – «Чорноморнафтогаз» та «Феодосія», які незаконно присвоїла Москва. Менш ніж за добу газові ультиматуми Росії втратили категоричність. Уже сьогодні Дмитро Медведєв заявив, Кремль готовий до переговорів із Києвом щодо ціни на газ, якщо наша держава сплатить, бодай, частину боргу. Напередодні Москва, як і погрожувала, перевела Київ на передоплату. Відтак «Нафтогазу» уже виставили рахунок. За поставки у червні НАК має сплатити 1 мільярд 660 мільйонів доларів. Інакше газу не отримає.
Крім того, Україні нагадали, у неї 3,5 мільярди доларів боргу. Український уряд одразу ж дав відповідь – платити за спожитий газ не збирається, поки Росія не поверне обґрунтовану ціну на паливо у 268,5 доларів за тисячу кубів. Більше про газові конфлікти знає Христина Гавриш. Христина, привіт. Скажи, будь ласка, чим загрожує Україні такі газові суперечки з Росією? Добрий вечір, колеги. Російські рахунки за ще не поставлене блакитне паливо у «Нафтогазі» отримали, підтвердили у компанії. Однак, чи платитиме наш монополіст, за ними поки що не коментують. Натомість вчора прем'єр Арсеній Яценюк заявив, Україна заплатить за спожитий газ у 10-денний термін. Однак тоді, коли «Газпром» установить справедливу ціну – у 268,5 доларів за тисячу кубів. Нині ж «Газпром» оцінює своє паливо у 486 доларів. Україна готова до ринкового підходу, а от Росія має припинити використовувати газ як новий тип зброї. Вчорашній ультиматум щодо розрахунку за газ Росія нині дещо підкоригувала. Прем'єр-міністр Дмитро Медведєв заявив, наша держава має сплатити не всю суму боргу, а бодай частину. Тоді можна сісти і за стіл переговорів. Якщо Україна не піде на поступки, у червні газ Росії не постачатимуть. До газової війни з Росією Україна готувалась. За останні півтори місяця «Нафтогаз» закачував сховища 2 мільярди кубометрів палива. Ще 1 мільярд закачають до кінця травня. Загалом на початку червня запаси становитимуть 9,5 мільярдів, порахували експерти. Однак цього вистачить, аби протриматися без російського газу максимум до осені. Ймовірно, буде обмежене постачання газу виробникам гарячої води в тих містах, де вона ще залишилася, бо, ну, розумієте, що багато є міст, де взагалі немає тієї гарячої води. Також буде обмежено, скоріш за все, постачання газу промисловим підприємствам, особливо тим, хто багато споживає. Ну, це вимушений захід. В Україні, принаймні поки вона залишається головним транзитером російського газу в Європі, залишається екстремальний варіант – відбирати газ, який експортується до ЄС. Так вже було у 2009-му. Фактично насильно призупинити діяльність промислових підприємств на Сході не можна буде, неможливо. Тому, скоріше за все, з 3 червня ми зіткнемося з проблемою того, що Україна буде відбирати транзитний газ. Феміда розсудить. Минулого місяця «Нафтогаз» почав готувати скаргу на несправедливу вартість російського блакитного палива до Стокгольмського арбітражу. 28 квітня «Газпрому» надіслали арбітражну ноту з вимогою повернути ціну у 268,5 доларів. Однак відповіді так і не було. Якщо «Газпром» не одумається до 28 травня, справа перейде до суду. Однак судові тяганини можуть тривати навіть роки, кажуть експерти. Тоді без транзитного газу нам не обійтись. А Європі це ой як не сподобається. Європейський Союз, враховуючи те, що приблизно його споживання щодобові становлять 50-60 мільйонів кубометрів, то він на скороченні запасів приблизно вдвічі. Україна буде половину забирати собі і постачати далі в Європу половину. Європейський Союз може протриматись приблизно десь 2 тижні. Аби примирити сторони та знайти компроміс, у Євросоюзі готуються до чергових трьохсторонніх переговорів між Росією, Україною та ЄС. Вони мають відбутися вже найближчим часом. Однак експерти прогнозують, Україні таки доведеться піти на поступки. Мовляв, Європа навряд чи переконає Кремль повернути стару ціну на газ для нас. Принаймні, поки що ЄС вводити санкції проти «Газпрому» не збирається. На цьому у мене все, колеги. Дякую, Христина. Це була Христина Гавриш. Від неї дізналися про нові газові суперечки між Україною та Росією. У Німеччині сподіваються, що за допомогою національного діалогу можна наблизитися до виходу з української кризи. Берлін робить ставку на дипломатію та наголошує на важливості проведення президентських виборів 25 травня. Докладніше розповість наша колега з Deutsche Welle Наталія Наділько. Німеччина продовжує докладати зусиль для залагодження української кризи за допомогою дипломатії. Нині кожен день є вирішальним, заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер у середу у Парижі, де він обговорював ситуацію в Україні зі своїм французьким колегою Лораном Фабіусом. І Берлін, і Париж сподіваються, що за допомогою діалогу вдасться залагодити кризу в Україні і провести президентські вибори. Як наголосив Штайнмайер, західні партнери мусять щодня обговорювати можливості впливу на сторони конфлікту, щоб зробити вибори 25 травня можливими.
За словами канцлерки Німеччини Ангели Меркель, це нині найвища мета – уможливити проведення президентських виборів в Україні. Але у це, на її переконання, усі мають зробити свій внесок, у тому числі і Росія. На думку Меркель, круглий стіл за керівництва ОБСЄ пропонує хорошу можливість. При цьому, чим репрезентативніші круглі столи, тим краще, вважає канцлерка. Утім, за її словами, передумовою для можливої участі проросійських сепаратистів у діалозі має бути їхня відмова від насильства. Тим часом колишній посол Німеччини в Україні Дітмар Штюдеман вважає, що за круглим столом між центральною владою і представниками Сходу, попри небажання українського уряду, мали би сидіти як олігархи, так і сепаратисти. Інакше, мовляв, в Москві дається привід закидати Києву і Заходу, що круглий стіл не працює. В інтерв'ю Deutsche Welle Штюдеман сказав, що через сепаратистів Росія могла би, так би мовити, опосередковано брати участь у діалозі, і вона мала би використати свій вплив задля стабілізації ситуації. В Україні діє ціла армія так званих німих диверсантів, мета яких – зіштовхнути громадян усередині країни і довести ситуацію до громадянської війни. Такі дані розвідки НАТО. Військові експерти Альянсу поділилися аналітикою щодо війни Росії проти України із балтійськими журналістами, а отже із Віктором Чернишуком теж. Зараз він з нами на скайп-зв'язку. Вікторе, добрий вечір. Що цікавого розказали? Добрий вечір, колеги. Експерти НАТО зі спостереження за інформаційним простором повідомили, що змінилася не лише російська військова доктрина, але й сама армія Росії. Місце крутих пацанів спецназу зайняли так звані «тихі хлопці». Це дуже добре підготовлені диверсанти, мета яких – створити в сусідніх державах стан громадянської війни. Аналітики мають свідчення, що технологію «зелених чоловічків», яку було використовано в Криму, змінив на сході України метод підготовки бойовиків з числа місцевих жителів. Експерти впевнені, що Путін поки що не готовий надсилати війська в Україну, тому вирішив застосовувати проти України нетрадиційні методи війни. Диверсанти, яких ще називають в Росії німими, інструктують місцевих жителів, яких до того обробляли через інформаційний і психологічний терор. Кремль майже вичерпав телевізійний арсенал пропаганди і перейшов до наступної фази створення проросійських громадських рухів. За даними розвідки, до цього Москва почала готуватися відразу після війни з Грузією, тобто десь з 2008 року. За цей період вона зуміла навчитися і використати найкращі напрацювання НАТО, використовувала співпрацю з країнами НАТО, створила за допомогою спеціалістів Німеччини найсучасніший у світі тренувальний центр у містечку Мулін. За цей період в ньому пройшли вишкіл близько 100 тисяч бійців спецзагонів натовського зразку і нової російської військової філософії. Головне завдання німих диверсантів – зорганізувати і координувати в цих регіонах України підривну діяльність так званих повстанців. Мета – посіяти ненависть і недовіру між українцями і росіянами в цих районах України, які призвели до сутичок і громадянської війни. За даними НАТО, Путін вже витратив на це 68 мільярдів американських доларів. Ось така інформація, колеги. Дякую, Вікторе. Це був Віктор Чернишук. Від нього дізналися про дані розвідки НАТО. Уже до 245 зросла кількість загиблих у аварії на шахті у Туреччині. І ще сотні гірників і досі у пастці під землею. При цьому їхня точна кількість невідома, адже аварія сталася саме у момент перезмінки між бригадами. Влада містечка Сома, де знаходиться приватна копальня, каже, що тоді на шахті перебувало близько 800 людей. Евакуювати і витягти з-під землі живими вдалося близько 450 гірників. Тим же, хто досі лишається у пастці, рятувальники закачують кисень. За останніми даними, загинули 238 шахтарів. І ще 80 поранені. 19 із них уже виписали із лікарні. Важко поранених серед гірників немає. Водночас іще близько 120 людей досі заблоковані у шахті.
Ну і далі про новини спорту розкаже Василь Полотай. Василю, добрий вечір. Від тебе чекаємо оновлень спортивної інформації. Добрий вечір, колеги. Розпочну з футболу. Фінал Кубка України, на щастя для вболівальників, таки пройде в Полтаві з глядачами. Така інформація почала ширитися ближче до полудня просторами наших українських засобів масової інформації. Шальки терезів на свою користь схилили фанати. Ультра з Динамо вранці пікетували будинок футболу, де розташовується федерація. Вболівальники вимагали перенесення матчу до Львова, де місцева влада давала гарантії безпеки поєдинку. Представники ФФУ взяли паузу на 2 години для прийняття рішення і дозволили грати в Полтаві за присутності глядачів. Нагадаємо, що фінальний матч між «Динамо» та «Шахтарем» за Кубок України відбудеться завтра о 20:00 в Полтаві на стадіоні «Ворскла» імені Ботовського. 31. Таке число, саме таку кількість виконавців хоче бачити на своєму короткому зборі головний наставник збірної команди України Михайло Фоменко. Серед них 5 новачків. Дмитро Безотосний, Євген Зубейко з Чорноморця, Євген Ткачук з Ворскли, Сергій Болбат з Донецького Металурга та Іван Ордець з Ілічівця. Лідерство за кількістю виконавців цього разу залишилося за Динамо. 7 гравців, 6 збірників представлятимуть Дніпро, 5 Шахтар. Збір запланований з 19 по 23 травня. Можливо, в цей період збірна України проведе і один товариський поєдинок. Національний олімпійський комітет України залишається вірним своїм традиціям вшановувати кращого спортсмена місяця. Цього разу номером 1 став представник боротьби греко-римського стилю Жан Беленюк. Дещо екзотичне ім'я атлета підсилює його зовнішність. Річ у тім, що батько борця з Руанди, невеличкої країни Центральної Африки. Та сам Жан народився і виріс в Україні, яку зараз успішно представляє на міжнародній арені. Найкращим спортсменом квітня він став завдяки виступу на чемпіонаті Європи 2014 року. У ваговій категорії до 85 кілограмів Жан здобув золото, здолавши у фіналі Фіна Рамі Хієтаніємі. А перед тим в одній другій виграв сутичку в олімпійського чемпіона Олексія Мішина з Росії. Конечно, на Мишина я настраивался более основательно, потому что очень опытный спортсмен. И я знал, что мне нужно делать прием в схватке с ним. Вот. А когда вышел уже в финал, я понимал, что просто сама атмосфера будет против меня. То есть я знал, что я сильнее этого Фина. Я знал, что мне главное сосредоточиться, вот, с холодным разумом подойти к этой схватке, и золото будет у меня в кармане. Олексій Мішин раніше був кумиром Жана Беленюка. Після перемоги у спортсмена вже немає спортивного ідола, зате є нова мета – виграти для України олімпійське золото у Ріо. Не все покупається і продається за гроші. Тобто, так як я в Україні, народився в Україні, і ну, для себе не бачу такого виходу, щоб змінити громадянство. Я не бачу. Для мене головне – стати олімпійським чемпіоном. Я впевнений, що якщо я стану олімпійським чемпіоном, то у мене буде все. То есть я не пропаду в любой ситуации в этой стране. Вот. Традиційно найкращими тренерами місяця стали наставники найкращого спортсмена Віталій Киселиця та Олексій Добровольський. Не лише представників асоціації боротьби, а й інших спортсменів порадував президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Голова НОКу сповістив, що фінансову допомогу українським спортсменам, аби ті могли безперешкодно готуватися та виступати на міжнародній арені, готовий надати Міжнародний олімпійський комітет. Выделено 3,5 миллиона гривен, это в гривнах, в долларах это 300 тысяч долларов, поэтому это действительно даст нам возможность помочь нашим федерациям закрыть все те сложные вопросы финансирования, подготовки и выезда наших спортсменов. А на тенісному турнірі серії ATP Masters в Римі почалися втрати серед топів. Першим тут зачухлив ракетку швейцарець Роджер Федерер. Четвертий сіяний в Римі швейцарець проводив свій перший поєдинок після того, як вчергове став батьком, а його дружина Мірка подарувала йому другу двойню – хлопчиків Ленні і Лео. Схоже, від щастя батьківства Федерер ще не відійшов і хоч виграв з легкістю перший сет у француза Жеремі Шарді, але далі справи в експерту ракетки світу не пішли. Вже наступну партію Федерер програв 3-6, а ось у вирішальному сеті розігралася справжня драма на тайбрейку. 8-6 на розіграші і 7-6 за 47-м у світовому рейтингу Шарді. Федерер припиняє в Римі виступи вже у другому колі.
А ось інший фаворит змагань свій матч другого кола провів спокійно. Британець Енді Маррей не дав шансу на успіх іспанцю Марселю Гранольєрсу. Перший сет засвідчив повну перевагу восьмої ракетки світу. Гранольєрсу Маррей віддав тільки два гейми. Далі справи пішли повільніше. Другу партію британець виграв 7-5, потративши на матч майже півтори години. Ось такі от новини, колеги, на дану хвилину. Дай Бог, щоб вам такі от прізвища, як Раміхі та Ніємі, або такі, як ісландський вулкан Ейяттіяфлайокудель, не траплялися, адже важко їх виговорювати навіть в прямому ефірі. Ще, бо пам'ятаю, тайландський король Пумібон Адульядетта. Ну, але якось не з першого разу, але навчилися теж це абсолютно спокійно вимовляти. Кани розгортають червону доріжку. Сьогодні ввечері на Лазурному узбережжі стартує 67-й кінофестиваль. У французькому містечку тривають останні приготування перед тим, як привітати зірок кінематографу з усього світу. Відкриває один із найпрестижніших у світі фестивалів стрічка Олів'є Даана «Принцеса Монако» про життя акторки княгині Грейс Келлі, роль якої виконує Ніколь Кідман. Фільм уже встиг спричинити скандал. Принц Альбер і уся князівська родина Монако оголосили бойкот Каннам. За головний приз фестивалю – золоту пальмову гілку – змагатимуться 18 стрічок. Україна цьогоріч ставить рекорд. До Канн привезла аж 8 своїх фільмів. Серед них і робота Сергія Лозниці «Майдан», яка на фестивалі стане окремою подією. Прощайся. І це всі новини на сьогодні. Більше дивіться вже завтра. До зустрічі. Дякую, що були з нами. Побачимось завтра.